Фіванським циклом давньогрецької міфології пов'язані найвідоміші її імена і легенди. У міфах цього циклу йдеться про заснування міста Фіви, про долю Фіванського царя Едіпа і його нащадків. Саме в цих оповідях відбилося уявлення Елінів про те, що і над людьми, і над богами панує невблаганний фатум. Три його служниці, богині Мойри, роблять вічну справу. Одна пряде нитку життя, інша її перерізає, а третя записує долю в сові, і нічого змінити не можна. Заснував місто Фіви фінікійський царевич Кадем, його сестру Європу викрав Зевс і, прибравши подобу бика, переніс через море. Розшукуючи дівчину, кадим опинився в Греції і побудував там величне місто. За пророцтвом нащадка кадма, царя Лая мав убити власний син. Це було покарання за те, що Лай викрав чужу дитину. Коли царя і його дружини Іокасти народився спадкоємець, жорстокий батько зв'язав йому ноги, проколов ступні і наказав кинути в лісі. Немовля, знайшов пастух і відніс його коринфському царю полібу. Цар виховав хлопчика, названого Едіпом як власного сина. Згодом Едіп отримав пророче попередження: уникай своєї батьківщини, бо станеш убивцею власного батька і чоловіком рідної матері. Не знаючи свого походження, Едіп утік з коринфа, дорогою до фів. У випадковій сутичці він убив царя Лая. Саме тоді фіви потерпали від Сфінкс чудовиська насланого герою на місто за розпуту його правителя. Потвора повідомила, що покине фіви лише тоді, коли буде розгадано її загадку. Відтак Сфінкс сиділа на скелі перед міською брамою і пожирала подорожніх, які не могли впоратися з її запитаннями. Едіпові чудовисько загадала таке, хто ходить вранці на чотирьох, удень на двох, а ввечері на трьох. І він відповів, це людина в дитячому віці, коли повзає на чотирьох, доросла і в старості, коли спирається на палицю. Розгадавши загадку, Едіп убив потвору. У деяких варіантах міфів Сфінск сама кинулася в прірву. За це фіванці обрали його царем і дали йому за дружину вдову Лая і Окасту. Так Едіп став чоловіком власної матері. У них народилися діти. Однак згодом правда відкрилася, і окаста, не витримавши ганьби, вчинила самогубство, а Едіп виколав собі очі і покинув фіви. У мандрах сліпого жебрака супроводжувала дочка Антігона. Маючи зір, Едіп не бачив очевидного, одружився з рідною матір'ю, шукав убивцю батька, не усвідомлюючи власної вини. Лише тепер на межі приниження і горя, він прозрів, ставши провидцем. Коли Едіп помер, Антігона повернулася до фів, і її брати посварилися за владу над містом. Етеокл став царем, а Полінік подався в Аргос просити чужинців повернути йому престол. Сім вождів зібрали військо проти фів і вирушили в похід. Мури фів стояли непорушно, тож вожді вирішили, що брати мусять розв'язати свою суперечку у двобої. Полінік і Етеокол загинули від руки один одного, сплативши за гріхи батьків. Фіванці урочисто поховали Етеокла як захисника міста, а Полініка, що зрадив батьківщину, заради особистих прагнень залишили на полі бою. У давній Греції залишити людини без поховання вважалося найгіршим знущанням над нею. Тож Антігона, порушивши наказ свого дядька Креонта, який став іванським правителем, таємно присипала тіла брата землею. За це Креонт наказав її стратити. Цар не спромігся зрозуміти, що влада зобов'язує людину не тільки до твердості й непохитності, але й до милосердя. Так, міфи фіванського циклу висвітлюють проблеми моральності прав особистості, які жодна державна влада не повинна порушувати.